На тих, хто вижив, чекали 4 десятиліття боротьби за право повернутися на рідну землю. 18 травня, відповідно до указу президента України, ми будемо відзначати День боротьби за права кримсько-татарського народу. Слово надається голові Запорізького регіонального меджлісу кримсько-татарського народу Ридвану Ібрагімову. Добрий день, шановне зібрання. Я хотів би відмітити цей день 18 мая 44-й год. Сколько будет жить последний человек крымско-татарского народа и будет существовать его знамя. И от поколения в поколение будет рассказываться та история, которую провел сталинизм, этот шовинизм и все остальное, которое губит народ. В этих политических репрессий погибло действительно очень много народа. Я лично с 56-го года, когда привезли меня родители с Урала, я свой язык знаю супер. Мне не было ни школы, ничего. Я просто от родителей учил каждое слово, к чему касается. Так что родину, тоскуя по родине, и родину любит тот человек, который теряет ее. Но мы ее не потеряли. Любите родину, цените. Сегодня немножко тяжко, завтра будет легче. Но родина, сами знаете, это мать. Как их изгнали с родины в 44-м году, 18 мая. От Крыма до Узбекистана, от Крыма до Казахстана, от Крыма до Урала, везде есть кости крымско-татарского народа, которые выкидывались просто так, с вагонов товарников. Так що, слава Україні, берегіть родину. Кожний третій українець був закатований теж. Я хочу сказати і зараз, більше року тому, наші з вами земляки вийшли і провели революцію гідності. Для того, щоб жити, працювати в демократичній вільній Україні. Третю неділю травня відзначається День пам'яті жертв політичних репресій. Жертв, братя, українці, усміхнемо.
за те, щоб можна було свободно, вільно висловлювати свої думки, за те, щоб жити в вільній, демократичній країні. Сотні були розстріляні. Проте ми не скорилися, не забули своєї мови. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у сожній сторонці. Прошуючи Козацького рода.
репресій тоталітарного режиму. Сотня найкращих українців стали жертвою боротьби за гідність на Майдані. Сьогодні Україна платить високу ціну за свою незалежність, за право бути вільною і жити серед цивілізованого народу. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у поті сині, плине кача. Синій